In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, glory be to Jesus Christ. Glory be forever. Слава Ісусу Христу. Today I would like to speak in both languages, in Ukrainian and in English. First of all, I would like to say a few words to those students who arrived last month to United States from Ukraine. Зараз я би хотів звернутися до тих дітей, які приїхали з України останній місяць. Будь ласка, підніміть руку ті, хто приїхали протягом останнього місяця сюди, до Чикаго. Добре, ми маємо. Я знаю, що є сумарно десь близько 17 дітей, принаймні минулого тижня було. Я вам хочу сказати кілька слів, щоб ви десь зрозуміли, де ви є і що ви є. Напевно, що вже пройшов певний час, і ви так з здивуванням дивитеся на те, що відбувається довкола вас. Напевно, декого з вас дивує, що ви щоп'ятниці йдете до церкви. І тому я хочу сказати, чому так відбувається. Перша і найважливіша річ, ви маєте запам'ятати, що зараз ви маєте унікальну можливість побачити цілковито іншу систему навчання. Вона має свої плюси, вона має свої мінуси. Так, як і в Україні, є свої плюси і є свої мінуси. Але тут, в Америці, ви маєте можливість побачити щось інше. Ви маєте можливість здобути і знання англійською мовою, і, власне, вивчити краще англійську мову. Але все ж таки вертаємося до питання, чому ми приходимо сюди, до церкви, щоп'ятниці. Адже в Україні ніхто не ходить до церкви зі школи. Справа в тому, що перші школи і навчальні заклади у західному світі, зокрема, були завжди засновані церквами. Спитаєте, чому? Тому що церква – це є середовище, в якому людина пізнає Бога. А пізнання Бога відбувається також і через пізнання усього сотвореного ним, бо він є творцем усього Всесвіту. А пізнання сотвореного Всесвіту має відбуватися через що? Через навчання. Тому церкви, різні церкви, зокрема на Заході, та не тільки на Заході, але й на Сході, завжди засновували школи і навіть університети. Саме так, перші університети були засновані церквами. Що це за церква, що ви приходите до неї? Це є українська греко-католицька церква. Що це означає? Коли чуємо слово католицька, відразу згадується Рим і його сила. Справа в тому, що слово католицька означає вселенська, тобто яка охоплює увесь світ. І католицька церква – це є сім'я багатьох церков, як східних, так і західної. Звичайно, що західна церква або римо-католицька церква є найбільша. Однак в цій сім'ї також важливе місце займають і східні церкви, яких називаємо греко-католицькі. Що це означає греко-католицька? Греко-католицька – це означає православна церква у єдності із католицькою церквою. Тому і називають церква греко-католицька, східно-католицька. Чому ми ходимо щоп'ятниці до церкви? Чому ми раз в місяць сповідаємося? Тому що для нас важливими є християнські цінності. Бачите, життя будується через цінності. І ці цінності ми визнаємо. І ці цінності є в особі Ісуса Христа. Для нас Ісус є живим. Він не просто історична особа, яка жила 2000 років тому. Ні. Ісус є живий, який є поряд з нами. І ми приймаємо Його цінності, а Його цінності називаються Євангелієм. Доброю новиною про спасіння людини. І тому для нас стосунки з Богом є важливими. Тому ми вчимося цих стосунків. For us it's so important as the Christians, it's so important to have true relationship with Lord. Very often we can hear in the gospel that Jesus said, I am the light of the world. In John's gospel there are series of I am statements. For example, I am the bread of life. I am the good shepherd. I am the way, the truth, and the life. And here he issues another of those powerful claims. I am the light.
Jesus said about himself. Christianity is above all a way to seeing. Everything else in Christian life flows from the circles and circles around the transformations of vision. Christians see differently, and that is why their prayer, their worship, their action, their whole way is being in the world have a distinctive accent and flavor. And Jesus is the way to see. When we are grafted into him, when we assume his mind and his attitude, when we live his life, we are able to see the world as it is and not through the distorting lens of our fear and our hate. God, he is our light of the world. He help us to see the true way of our life. Now at this time of fighting in Ukraine and war in Ukraine, we ask Lord Jesus Christ to be our light in this darkness of sins, in this darkness of diabolic energy of the war. He's our light, and we know that he will help us to find true way to the salvation. Amen. Glory be to Jesus Christ, and welcome all new students from Ukraine to St. Nicholas Cathedral School, to St. Nicholas Cathedral. And I invite all of you to create your relationship with Lord Jesus. Amen.